Олександр Грін, пурпурові вітрила, короткий зміст. Лонгрен, колишній моряк, жив зі своєю дочкою Асоль на кошти від продажу зроблених ним вітрильників і кораблів. Сусіди не любили його, вони вважали Лонгрена винним у смерті шинкаря-менерса. Менерс колись не надав допомоги Мері, дружині Лонгрена, яка, намагаючись врятувати від голоду крихітку Асоль, звернулася до нього за грошима. Їй довелося йти по негоді в місто, щоб закласти кільце. Після цього вона захворіла та померла. Тому, коли Менерс стонув Лонгрен, який стояв на березі, і не надав йому допомоги. Через історію з батьком земляки не шанували і асоль. Вона росла одна, замінюючи спілкування з іншими дітьми мріями. В один із днів батько відправив асоль в місто з товаром. Граючи, дівчинка спустила на воду яхту з порпуровими вітрилами. Струмок підхопив іграшку і поніс за течією. Дівчина довго бігла, не опускаючи яхту з уваги, але наздогнати не змогла. Їй допоміг незнайомець. Старий Егель повернув дівчинці іграшку і пообіцяв, що коли-небудь, коли асоль вже буде великою, до берега їх села підійде яхта з червоними вітрилами. На очах у здивованих жителів села прекрасний хоробрий принц забере її в країну рожевих мрій. З тих пір Асоль не переставала чекати яхту з пурпуровими вітрилами. Жителі села сміялися над нею. Артур Грей був народжений в багатій родині. Незважаючи на виховання в аскетичній атмосфері, він був чуйний. Захоплюючись картиною Мариніста, юнак зрозумів порив душі, яка рвалася на волю і вступив на службу на шхону. Він дуже любив море, і через кілька років завзятий молодий чоловік став власником галіота секрет. Судно грея пройшло через океан і виявилося недалеко від каперни, містечка, де жила асоль. Молодий капітан відправився з матросами на риболовлю. Виспавшись на березі біля вогнища, грей подався прогулятися і побачив сплячу дівчину, яка вразила його своєю красою. На її мізинець він надів кільце. У трактирі загиблого Менерса, де справами заправляв його син, грей почув історію про божевільну, яка чекає принца на кораблі з червоними вітрилами. Вугляр, вигнаний з трактиру, сказав грею, що Асоль зовсім не божевільна. У цієї дівчини багатий і цікавий внутрішній світ. Вражений історією, молодий капітан купив червоний шовк і найняв музикантів. Секрет огинав мис біля берега каперни. Всі жителі зібралися на березі, щоб подивитися на чудесний корабель з червоними вітрилами. Прибігла туди і Асоль, у човні, що пристав до берега. Її зустрів грей. Він забрав вражену справдженим пророкуванням дівчину на секрет, який вже наступного дня був далеко від каперни.